У Кропивницькому вихователі центру комплексної реабілітації для дітей з особливими потребами разом зі своїми вихованцями шиють захисні маски. Кожна з них оздоблена авторським малюнком. Виготовляють їх на продаж та під замовлення. За отримані кошти планують закупити нове обладнання для реабілітації. У такий спосіб Кропивницький центр долучився до всеукраїнської акції «Щедрий вівторок», мета якого – зібрати благодійність популярною. Захисні маски зі сніжинками, казковими героями, сніговиками та петриківським розписом. Такий хендмей роблять у Кропивницькому центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Віталія, ми з тобою будемо виготовляти деталі для маски. Так? Для маски. Що для цього потрібно нам? Шаблон. Шаблон. І ми його обведемо. Так? Притримуй рукою шаблон оцею ручкою. Бери. Отак. Давай обведемо по контуру. Обудь, не спіши, молодець. У кожному етапі роботи беруть участь особливі діти, а вихователі допомагають. Ось Віталік вирізав в такий шаблон. Держи, Даша. Ми з Дашою цей шаблон будемо просувати. Розписують ці вироби вручну. Це новорічний дизайн на сьогоднішній день. Ось такі гарні сніговички, сніжинки. Ще багато масок ми розмальовували в техніці петриківського розпису. Таку маску можна носити кілька тижнів, запевняють у центрі. Виготовляють їх з бавовни, а фарби – екологічно чисті. Ось так розмальовуємо, сушимо, прасуємо. І ця маска може годити при 30 градусах. Цю маску можна прати і разів на 30 виходить. Можна користуватися цією маскою. Робота над масками – це передусім реабілітація вихованців. Кожного тижня ми працюємо з дітьми, залучивши їх до такої діяльності. Тому що діти завжди залучаються з нами до роботи, якій би ми не брали участь. Це їм дає і розвиток, і дрібної моторики, і координації рухів. Оригінальні захисні пов'язки почали продавати через інтернет. І вони таки припали до смаку не лише жителям Кропивницького. Наразі замовлення надходять з інших міст України і навіть з-за кордону. Це ми вже третій рік поспіль долучаємося до всеукраїнської акції «Щедрий вівторок». І ми формуємо у суспільства, у людей культуру благодійності. Ми зробили ці маски, їх поставили там на продаж. І ми збираємо там кошти на якесь певне реабілітаційне обладнання і спонукаємо цим людей робити добрі справи. На отримані кошти в центрі планують придбати нову сенсорну доріжку. Галина Якушко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.